Вітчизняний МЗС перевіряє, чи є українці серед жертв кривавого теракту у Новій Зеландії. Сьогодні в день нападники розстріляли вірян одразу у двох мечетях міста Крайстчерч. Загинули щонайменше 49 людей, ще десятки постраждали. Хто і навіщо влаштував розправу, розкаже Ольга Жидецька. Кривава бійня у місті Крайстчерч, третьому за розміром в острівній країні, сталася пополудні. У двох місцевих мечетях саме закінчилася денна молитва. У храмах було повно вірян. Раптом усередину вдерлися озброєні люди в камуфляжі і влаштували розправу. Там було багато мертвих і поранених, близько півтори сотні пострілів. Коли я почув їх, одразу кинувся навтьоки. Стріляли з-за дверей, я забіг за мечеть і сховався між контейнерами. Поліція спрацювала дуже швидко. Незабаром правоохоронці повідомили про затримання чотирьох нападників. Серед них одна жінка. Ніхто з них раніше не фігурував у списку підозрюваних у тероризмі. Натхненник кривавої атаки – 28-річний австралієць шотландського походження. Він вів онлайн-трансляцію розправи, а перед нею оприлюднив у інтернеті маніфест на кількадесят сторінок. У ньому пояснив мотиви та пообіцяв теракти проти іновірців-іммігрантів. Ми не знаємо про інших причетних до скоєного, але не можемо бути впевнені, що їх немає. Ми закрили кілька шкіл, і нині поліцейські посилено патрулюють територію, щоб гарантувати безпеку повернення людей додому. Також правоохоронці знешкодили кілька саморобних вибухових пристроїв, що були прикріплені до автомобілів на вулицях. Злочин визнано терактом. Прем'єр-міністр країни назвала це одним з найтемніших днів в історії Нової Зеландії. Багато хто з потерпілих – мігранти і, можливо, навіть біженці. Вони обрали Нову Зеландію своєю домівкою, і це так і є. Вони – це ми. А ось людина, яка вчинила таке насильство – ні. Їм немає місця в Новій Зеландії, як і таким небувалим злочином. Мусульманська спільнота у Новій Зеландії дуже нечисленна і становить близько 50 тисяч людей, або ж лише 1% населення. Останніми десятиліттями її поповнюють біженці з Фіджі, Сомалі, Афганістану, Іраку, Боснії та Герцеговини. Окрім того, у тамтешніх університетах навчається багато студентів з Малайзії та Сингапуру. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».